Паркетник з бюджетом до 9 тисяч доларів. Хотів би я сказати, що це дуже легка задача, але ні. Цей Kia Sportage шукали ми приблизно 1 місяць, можливо навіть трішки більше. Зараз зустріли наших замовників з автостанції, 6 година ранку, і передаємо ось такий класний автомобіль, 2010 рік, 2-літровий бензиновий двигун, весь в рідній фарбі, 230 тисяч рідного пробігу, 238. Класний автомобіль, хороший стан, середня комплектація, але він у нас весь в рідній фарбі і з чесним підтвердженим, саме головне, пробігом. Ми маємо по салону датчики світла, датчики дощу, оригінальне шкіряне мультикермо, не фарбоване, не шите, штатна мультимедіа, кондиціонер, 5-ступенева коробка передач, звичайний ручник. Що ще? 4 склопідйомничка, переднє автоматичне, всі 3 напівавтоматичні. Салончик текстильний, в гарному стані, бо подушки в нас не перешиті і не продавлені. Ось такий гарний автомобільчик зараз передаємо нашим замовникам.